оцей наритник. В принципі, він непоганий. В тому плані, що застібається гарно так. І так же саме знімається. Ну, трішки розвантажує, звичайно. Ну, а далі тут таке воно все. Рветься, тримається і так далі. Переводимо положення пуск. Догори піднімаємо. Трішечки праймером качнули. А тепер саме цікаве. Пустили вниз. Прогрівся, тепер я не запускаю.